Ісусу Христу. Вітаю вас, дорогенькі діточки, ось, а також і батьків, які сьогодні бачу усіх. Сьогодні є для нас така особлива зустріч, і вона назавжди запам'ятається у вашому житті. До цієї зустрічі ви готувалися. Готувалися на протязі якогось часу, в якому ми з вами зустрічалися і вчилися для того, щоб якраз ми мали це свято, яке сьогодні воно починається. Перша сповідь, а завтра буде і перше причастя. Тому до першої сповіді готувалися ми з вами, і ви вже знаєте, що це таке є сповідь, і усвідомлюєте. До сьогоднішнього дня ви жили дитячим таким життям. І, звісно, що не усвідомлювали, що таке є гріх, і як жити, щоб уникати гріха. Але ми пройшли навчання, і тепер ви знаєте, кожний, що як треба жити, і пізнаєте, що таке є гріх, і як його уникати. Тому сьогодні для вас є вирішальний день. День вирішальний тим, що ви маєте очистити свою душу від тих дитячих гріхів, яких ви часом усвідомлювали, а часом не усвідомлювали, і тому допускалися їх. Сьогодні ви очищуєте свою душу через тайну святої сповіді, і вона стає чистою, такою, як ви мали її після хрещення. Тому надалі ми вже з вами домовилися, що ви будете остерігатися від гріха, тому що ви знаєте, що не треба грішити, що Господь хоче, щоб ми були чисті душею, і ви будете старатися завжди її зберігати чистою. А в разі, коли знову упадете у гріх, то що треба? Знову приступити до тайни святої сповіді і через тайну Пресвятої Євхаристії знову очистити душу, щоб вона була чистою. І завжди зберігати її чистою протягом свого життя. Так? Тому сьогодні я вас вітаю, тому що це буде для вас уперше у житті сповідь і очищення від гріхів її. Тому ви до цього готувалися. Я казав, що ви прийшли на протязі 10 заповідей, разом з батьками, навіть якщо вам самим буде трудно, вперше, щоб ви прийшли це і собі згадали, що ви зробили зле, що було поганого. І це ви сьогодні маєте у сповіді розказати, а відтак і покаятися за це, і просити у Господа розрішальної молитви, і покути за свої гріхи, і далі жити таким життям, аби душа була завжди чистою.
Марфа прийняла його у свій дім. У неї була сестра, що звалася Марією, котра сіла біля ніг Ісуса і слухала слово Його. Коли ж він це говорив, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: «Блаженна утроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе». А він сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його». Thank you.
Христосі, на тебе дозволить смерть, а Бог очищається. Христа кров'ю тіла пречистя, в моїм серці замешкає Бог Христа. Даю до тебе, мій Христе, щоб позволити смерть. Чисто найпречисто тіла, Господа Бога спаси. Чеснове і пречистого тіла і крові Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Причищається Бога Христа. На нашій вулиці. Ось такі терміни інколи можна почути від людей, коли вони бачать, що десь поблизу, по сусідству інших людей є якась перемога, якесь свято чи праздник. І з надією і вірою вони чекають і кажуть, що буде і свято в нас. І дійсно, так є. Сьогодні є велике свято і в нашому храмі. Ми були свідками і очевидцями, як на протязі цього часу, літнього періоду, здебільшого, завжди діти йдуть до першої сповіді і святого причастя. І це ми бачили в інших церквах, по селах, інших містах, як це вже було, є і ще буде певний час на протязі цього літнього періоду. І сьогодні це свято є у нашому храмі, у нашій церкві. Бо сьогодні діти нашої парафії у кількості 7 чоловік з Божої ласки сподобалося Господа прийняти тайну святої сповіді і першого святого причастя. Радіє сьогодні небо, радіють за тих, що каються, ангели особливо і всі святі. Радіють сьогодні і наші діточки. Подивіться, які вони гарні, які вони щасливі. Радіють сьогодні і батьки, серця їхні наповнені радістю, і хресні батьки, бабусі і дідусі, і всі гості, які є сьогодні на цьому святі. І звісно, що до цього свята ми готувалися заздалегідь. Певний період часу ми з дітьми навчалися, підготовлялися до першої сповіді і святого причастя. І за цей час вони багато пізнали у цьому світі і у своєму житті. Насамперед вони пізнали те, що є Господь Бог, який усе усотворив і всім управляє. Що Господь Бог і створив людину, і нею опікується, дбає про нею, турбується про її життя. І навіть коли людина через первородний гріх втратила це синівство Боже і відійшла від Господа, то він не залишив людство на призволяще, але він далі подбав про те, щоб
людина навернулася і була разом із Господом Богом. І для цього він і встановив тайну святої сповіді, покаяння, щоб людина покаялася у своїх гріхах і могла через такий шлях знову наблизитися до Бога і єднатися із Ним. Тому сьогодні вітаю вас, дорогі діти, із цим великим днем у вашому житті, днем радості, днем, коли ви очистили свої душі, і вони знову стали такі чистими, як вони були чистими після тайни святого хрещення і миропомазання. Тому сьогодні ви знову є такими чистими, як після цих тайн. І ваша душа є чистою і білою, як та біла одежа без плям. Тому вітаю вас із Днем Спасіння, днем, коли ви отримали прощення від Бога за свої невинні дитячі гріхи. Нехай Господь Бог кріпить вас, нехай обдаровує своїми щедрими ласками, щоб ви могли завжди служити Богові в житті своєму, щоб ви могли завжди бути багатими духовно, щоб ви могли Його утілювати у тілі і в душі, бо вони є Божими. Я вітаю вас ще раз і бажаю всього найкращого, щоб з року в рік могли виявляти своє поєднання з Богом. Нехай Господь Бог кріпить вас і дарує вам здоров'я духовного і тілесного на многі і щасливі літа. Максим Польовий, прошу сюди. Дмитро Кожомін,
раді ще раз усіх так гарно бачити. Сьогодні і гостей у нашому храмі є, і хресні батьки, і, можливо, хтось з родини на цій урочистості. Бо, направду, це є свято, і всі ми тішимося. Тішимося, що маємо таке гарне молоде покоління наших дідочок, заради яких ми і живемо, і стараємося усе зробити. І покладаємо на них надію, бо це є наше майбутнє. Це саме ті, які будуть і творити справи свої, коли виростуть. Тому що, направду, сьогодні дуже тяжкий час. Час війни, коли ми стільки багато переживаємо і маємо такі різні несподіванки у нашому житті, такі часом навіть і перешкоди, і як і в навчанні, так і в праці, навіть і у молитві. Але, незважаючи на це, ми стараємося, щоб усе було добре, дякуючи Господу Богу, дякуючи тим воїнам, які в сьогоднішній час тримають ворога на віддалі від нас, що ми маємо таку можливість спокійно молитися і виборюють нам той мир і незалежність у нашій державі. Дякуємо їм і молимо, і просимо Господа Бога, аби якнайближчим часом, якнайскоршому часі прийшов уже цей мир і спокій у нашій державі. Щоб наші діти могли рости під мирним небом у спокої, у мирі, злагоді і любові. А для цього нам треба ще докласти ці зусилля і всім разом це робити, і, звісно, що йти до перемоги. Бо тільки коли ми будемо з'єднані, коли ми будемо разом і будемо це робити, то неодмінно і будемо мати ті плоди, які ми хочемо, а це мир, злагода, любов і спокій. Тому дякую усім за молитву. Нехай Господь Бог посилає усім нам те, що ми просимо у Нього, а це благословення своє у нашому житті на кожний день, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь.